24 червня відбулося засідання 14-ї сесії Білоцерківської міської ради. Одним із важливих питань було узгодження проектної межі міста Біла Церква та села Фурси. Сьогодні, враховуючи невизначеність законодавства, жителі мікрорайону Гайок опинилися в невідомому просторі. В переважній більшості 99% це наші люди. Зараз це відходить в межі нашої громади. І це важливо, в першу чергу, ну як мінімум для 10 тисяч людей, тому що там ще 6 садових товариств, до яких ми не можемо сьогодні ні прокласти дороги, ні освітлення і так далі. І друге, ключове, сьогодні Фурсівська селищна рада так само другим рішенням дає згоду нам на виготовлення документації, відведення земельної ділянки в комунальну власність нашому комунальному підприємству Білоцерківський авіаційний комплекс під нашим майном. Для того, щоб в першу чергу зберегти цілісний майновий комплекс і дати можливість нашій громаді розвивати мультимодальний авіаційний комплекс. Мається на увазі ремонт літаків, вантажні перевезення, а там, дасть Бог, і пасажирські перевезення. Під час засідання були внесені зміни до бюджету Білоцерківської міської територіальної громади на 2021 рік. Були встановлені місцеві податки та збори, які застосовуватимуться в 2022 році. За результатами роботи, враховуючи, що ми приймаємо вже податки на новій тероснові, була створена робоча група, яка взяла за основу податки, які діють в цьому році. Ми, відповідно, привели вже по всій громаді всі податки до єдиного знаменника. В новій редакції затверджено положення про Білоцерківську міську премію за заслуги в галузі освіти та про стипендію міського голови «Обдарованість». Є така в Білій Церкві премія за заслуги в галузі освіти, яка виплачується трьом педагогічним працівникам дошкілля, позашкілля, загальної середньої освіти в розмірі 15 тисяч гривень. Цим рішенням пропонується поширити дію цього положення на всю міську територіальну громаду і з наступного року запровадити ще одну номінацію «Кращий педагогічний працівник сільської місцевості». У нас так само є стипендія міського голови, яка виплачується щомісячно. Розмір однієї грош премії становить 300 гривень. Пропонується поширити цю позицію на дітей всієї територіальної громади. Під час засідання було прийнято ряд важливих рішень щодо забезпечення життєдіяльності Білоцерківської міської територіальної громади, з якими можна буде ознайомитись на офіційному вебсайті міської ради.